Долучайтеся разом із телевізійними новинами Миколаївщини. Починаємо ранковий блок новин на телеканалі «Миколаїв». Доброго ранку і хорошого всім дня. У студії працює Тетяна Філіпова. Переходимо до основного змісту випуску. Наступного тижня розпочнуться ремонтні роботи на трасі Т-1507 у напрямку міста Очаків. Про це стало відомо під час засідання Тимчасової комісії з питань контролю ефективності використання бюджетних коштів на ремонт доріг області. За словами виконуючого обов'язки начальника служби автодоріг Миколаївської області Андрія Максименка, ремонт буде ямковим у межах доступного фінансування. Ремонт ще однієї траси Калинівка-Снігурівка може припинитися на невизначений термін через нестачу фінансування. Необхідно 50 мільйонів гривень, яких в обласному бюджеті немає. «Укравтодор» не готовий виділити необхідну суму. Посадовці розраховують отримати гроші від митного експерименту. Втім, депутати обласної ради під час засідання профільної комісії, де й порушувалося питання дофінансування, відповіли, що і на ці гроші розраховувати не варто. Надали рекомендацію ставити ремонт траси Калинівка-Снігурівка у пріоритеті саме перед «Укравтодором». До інших тем випуску. Екстрена евакуація відбулася у Миколаївській загальноосвітній школі номер 6. Понад 400 учнів посеред дня довелося вивезти з навчального закладу через розпилення невідомої хімічної речовини. Понад 30 дітей госпіталізовано. Над матеріалом працювали наші кореспонденти Олександр Гордієнко та Наталя Забазнова. Інцидент стався об 11:15. Учні школи номер 6 масово почали скаржитися на самопочуття. До дитячої міської лікарні на вулиці Рюміна карети швидкої допомоги доставили 37 дітей. Що трапилось? Ось старша донька моя тут навчається. Її однокласник, як кажуть, привів якихось друзів своїх. І вони газовий балончик чи перцовий застосували, і ось. Я була вже на роботі, мені подзвонили і сказали, що дитину молодшу везуть до лікарні на Рюміна. В загальноосвітній школі номер 6 навчається 550 учнів. Цього дня в навчальному закладі було 450 школярів. Ну, однокласники кажуть, що в туалеті ось там от застосував мій однокласник на другому поверсі. Однокласник мій привів своїх друзів-старшокласників, я так зрозуміла, вони застосували перцовий балончик в туалеті. На місце події прибули співробітники Державної служби надзвичайних ситуацій та поліції. Під час четвертого року діти, які перебували в кабінетах, почали скаржитись на те, що їм дещо некомфортно дихати. Вони почали покашлювати. Наразі правоохоронці проводять перевірку за даним фактом, встановлюється, що саме стало причиною масового отруєння дітей, та вирішується питання щодо кваліфікації зазначеної події. По прибуттю до місця події було евакуйовано зі школи 400 дітей спеціалістами аварійно-рятувального загону спеціального призначення, проведено заміру повітря. За результатами замірів небезпечних речовин не виявлено. У цій лікарні на стаціонарі зараз знаходиться семикласник Михайло. Наша знімальна група домовилась з ним поспілкуватись, але лікарі нас не пускають. З 37 дітей двох госпіталізували в реанімаційне відділення, тому що в них були виразні симптоми інтоксикації, але при цьому їх стан середньої тяжкості. Так бліді кожні покриви, дольче головокружіння і піддинамічне обстеження їх залишили у відділенні реанімації. Навчальний процес в 6-й школі планують поновити вже завтра. Олександр Гордієнко, Наталя Забазнова, Ігор Чорний, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Вчора кількість госпіталізованих учнів досягла 40 чоловік. Сьогодні повідомлялося про те, що 29 чоловік ще знаходяться у лікарні, а 11 школярів повернулися додому. Про це повідомляють у прес-службі Міністерства охорони здоров'я України. Миколаївська поліція порушила кримінальну справу за частину першої статті 296 Кримінального кодексу України «Хуліганство». Зазначається, що попередні школярі постраждали через розпилення у навчальному закладі невідомої речовини. Водночас спеціалісти, які дослідили повітря у школі, не виявили небезпечних речовин. Поки це все. Перша на сьогодні добірка новин вичерпана. Побачимось незабаром о 8-й годині. Дочекайтеся.